Добрий день, вас вітають «Факти» на ICTV. Про всі події дня сьогоднішнього дивіться просто зараз. У Києві ловлять озброєного злочинця, який викрав маршрутку з пасажирами, стріляв у людей та влаштував перегони з поліцією. Надзвичайна подія сталася на лівому березі в житловому масиві Райдужний сьогодні вранці. На вулиці Малишка, 15, чоловік, погрожуючи пістолетом, викинув водія з маршрутного таксі номер 544 та відкрив вогонь. Люди встигли вискочити. Чоловік сів за кермо автобуса та поїхав. Патрульні почали його переслідувати. На перетині бульвару Перова та проспекту Алішера на Вої маршрутка протаран. Але автомобіль постраждав водій, його госпіталізували. А через 3 кілометри на колі на вулиці Райдужній крадій протаранив поліцейське авто, яке перекривало зловмиснику дорогу. Патрульні відкрили вогонь по маршрутці, пошкоджені колеса та лобове скло. Нападнику вдалося доїхати до залізничної станції Троєщина, вискочити з автівки та втекти. Правоохоронці досі розшукують зловмисника. Ось його прикмети. Чоловік з ростом 170-185 сантиметрів, вік 30-35 років. Одягнений в чорний камуфляж. Наразі ведуться пошуки цієї людини. Поки що якоїсь там уточної інформації стосовно його особи, стосовно результатів пошуків надати не можемо. Ми ведемо пошуки з межі Києва, залучені службові собаки. Патрульні поліцейські зараз там залучено близько 30 чоловік, які займаються в пішому патрулюванні, і 6 екіпажів, які займаються ще автомобільно перекривають виїзд. Напередодні один наш військовий загинув, 9 поранені, повідомляють у прес-центрі штабу АТО. Інтенсивність обстрілів бойовиків зростає. Вчора вони 118 разів гатили по позиціях наших армійців. За інформацією спеціального кореспондента «Фактів» Юлії Кирієнко, сьогодні вночі терористи щільно накривали вогнем містечка під Донецьком, Мар'їнку та Красногорівку. Це були міни та снаряди з гаубиць. Бойовики поцілили помешкання місцевих жителів. У Новій Мар'їнці зруйнували 6 будинків та пошкодили ще з десяток у Красногорівці. Поранена жінка осколком в руку. Швидка з Курахового їхати до Мар'їнки не схотіла, тому до лікарні її доправив чоловік. Наші військові намагаються допомогти місцевим забити дірки в дахах. Після обстрілу вранці по Мар'їнці та Красногорівці терористи вели вогонь вже зі стрілецької зброї. Таку активну атаку з боку бойовиків військові пов'язують з тим, що у терористів напередодні була ротація. Причому стріляли артилерія і міномети якраз з шахти Абакумова, де гарний укріп район терористів. Шахта Абакумова – це околиці Донецька. На Донбас прибули підрозділи 2 бригад російського спецназу. Це підмога терористам. За даними групи «Інформаційний спротив», окупанти посилюються неподалік Авдіївки. У тому напрямку рушили 4 колони, 8 вантажівок із особовим складом та боєприпасами та бронетехніка. Крім того, окупанти провели ротацію артилерійської групи, яка періодично обстрілює позиції сил АТО між Широкіним і трасою Маріуполь-Тельманове. Українська економіка втрачає мільярди гривень через блокаду на Сході. Прем'єр Володимир Гройсман вважає, це відіб'ється на статках українців. Він переконаний, окремі сили намагаються таким чином зіграти на руку Росії і зупинити економічний розвиток України. Ми вважаємо, що на сьогоднішній день наше з вами завдання і обов'язок зробити все для того, щоб пенсійна система почала боротьбу з дефіцитом, а ви знаєте, більше 140 мільярдів гривень сьогодні дефіцит пенсійної системи. При тому, що 80% українських пенсіонерів живуть в бідності. Також Мінсоцполітики пояснили затягування з оформленням гуманітарки. Більшість автівок, які завезли в Україну під виглядом гуманітарної допомоги, не стояли на обліку Міноборони, тому були підстави вважати їх контрабандою. Про це заявив міністр соцполітики Андрій Рева. Таким чином він пояснив, чому його відомство затягує процеси завезення благодійної допомоги. 2 дні тому на міністерство прем'єрові поскаржились волонтери. Вони показали 2 автівки, яких чекало на фронті ще торік восени, та оформити документи вдалося лише зараз, а кілька машин ще досі стоїть на митниці. Водночас Андрій Рева пообіцяв, його відомство зробить все, аби мінімізувати бюрократичні перешкоди. Спецдокумент вже подали до Мін'юсту. Також у січні звільнили членів колегії, яка давала добро на завезення гуманітарки і на яких нарікали волонтери. І це серйозна проблема, тому що справа, коли ми завозимо джип в Україну і кажемо, що ми веземо його на схід України, щоб він возив поранених, він не стоїть на обліку, кого він возить. Поранених чи командира частини, чи якийсь офіцерський склад інший, чи, можливо, прапорщика на складі. Ми ж не знаємо.
Юрія Вілкула, міського голову Кривого Рогу, підозрюють у причетності до розкрадання державних коштів. Про це повідомив генпрокурор Юрій Луценко. Нині проводять обшуки у міськраді Кривого Рогу та у директорів низки місцевих підприємств. Їх і чиновників підозрюють у крадіжці 200 мільйонів гривень з бюджету. У рамках розслідування перевіряється можлива причетність до розкрадання. Міського голови Юрія Вілкула, батька депутата від Опоблоку Олександра Вілкула, першого заступника мера Євгена Удода та інших. Слідчими органами перевіряється законність виділення та освоєння бюджетних коштів за договорами, укладеними в 2016 році підприємствами з виконавчим комітетом Криворізької міської ради. Розмір складає більше ніж 200 мільйонів гривень. Значна частина бюджетних коштів були перераховані на користь фіктивних підприємств. Перевіряється також можлива причетність до скоєння розкрадання бюджетних коштів службовими особами Криворізької міської ради. Саме перевіряється причетність голови і його заступників. В Одесі згорів розважальний заклад «Лотомаркет». Рятувальники отримали виклик близько 22 години. На місці були за 4 хвилини, однак полум'я вже охопило майже 120 квадратних метрів будівлі. Загорівся і другий поверх, де розташовані комунальні квартири. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав, пошкоджена одна оселя. За словами очевидців, пожежа спалахнула після того, як невідомі кинули в приміщення 3 пляшки коктейлю «Молотова». Нагадаю, в листопаді вщент вигорів «Лотомаркет» на Грецькій площі, який невідомі так само підпалили молотовим. Перша бойова ділянка – це була по вводу хвильових засобів на перший поверх для локалізації і недопущення розповсюдження вогню на другий поверх у жилі квартири. А друга бойова ділянка була створена з ціллю евакуації людей. Вдалося 25 чоловік, з них 5 дітей, евакуювати із верхніх поверхів. Львівське СІЗО переселять із центру міста на околицю. У Мін'юсті вирішили, новий ізолятор побудують на території чинної колонії, так званої «Тридцятки» на вулиці Шевченка. СІЗО на Городоцькій – архітектурна пам'ятка, якій понад 400 років. У 17 столітті будівлю звели як Римо-католицький монастир. Під в'язницю приміщення переобладнали ще наприкінці 18 століття. За часів радянської влади тут відбувалися масові розстріли політичних в'язнів. Слідчий ізолятор планують продати інвестору. Він натомість з нуля має збудувати новий заклад для тримання під вартою. Вартість – 15 мільйонів доларів. З інвестором в Мін'юсті ще не визначилися, що постане. Замість СІЗО на ласому шматочку території в центрі міста поки що невідомо. Відносно ув'язнених, які перебувають під судом, то до того часу, поки буде побудований новий слідчий ізолятор, вони будуть переведені в слідчі ізолятори найближчих областей, я так думаю. Найближче це в нас є Івано-Франківськ, це в нас є Чортків Тернопільської області. Львівське сміття засипає країну. Цієї ночі на кордоні Полтавської та Кіровоградської областей затримали 3 вантажівки з відходами зі Львова. Ще одну машину в Кременчуці. У поліції кажуть, допомогли громадські активісти, які відгукнулися на заклик стежити за підозрілими тентованими вантажівками. Саме так вдалося зупинити спершу 3 машини поблизу Світловодська, а згодом ще одну в Кременчуці. Тим часом у міськраді Кременчука повідомили ще про 8 сміттєвозів, 5 із яких вже встигли розвантажитися між селами Піщани та Кривуші. Це вже 5-й випадок за цей тиждень на Полтавщині. Вчора поліцейські затримали 7 вантажівок із відходами зі Львова. Новому генеральному прокурору Сполучених Штатів Джефу Сешенсу може загрожувати відставка. Стало відомо, що під час кампанії перед президентськими виборами в США він двічі зустрічався з російським послом Сергієм Кисляком. А в процесі затвердження його на посаду генпрокурора Сешенс під присягою приховав цей факт. Таку інформацію, посилаючись на джерела в Міністерстві юстиції, повідомила Washington Post. Тепер чиновника може спіткати доля радника Трампа з питань національної безпеки Майкла Фліна. Нагадаю, той під час комітетських слухань приховав своє спілкування з російським послом і змушений був залишити посаду. Офіційною причиною цього став не сам факт контактів з російським представником, а те, що Флін збрехав під присягою. Крім того, комітети з розвідки Нижньої палати американського конгресу розслідуватиме можливу змову штабу Трампа з Москвою. Таке оголошення зробив конгресмен-демократ Адам Шиф і зазначив, стосовно такого розслідування вже уклали відповідну угоду. У комітеті додали, що вже багато років ведуть розслідування вчинків російської влади, в тому числі агресії в кіберпросторі та поширення пропаганди в світі.
Весільня сукня та фотосесія в подарунок у Запоріжжі. Кожна дівчина, яка вирішить побратися з бійцем АТО, може безкоштовно отримати сукню на весілля, а також професіональну фотосесію. Таку акцію під назвою «Кохання перемагає» започаткували місцеві волонтери. А підтримали вже кілька весільних агентств міста. Організатори сподіваються, що такий досвід невдовзі пошириться в інших містах країни. Репортаж Дениса Розенкова дивіться за 15 секунд після реклами. Поки наречена чепуриться, майбутній чоловік чекає на неї в залі. Треба зробити макіяж і зачіску, підібрати і підігнати сукню. І ось довгоочікувана мить. Їхня історія кохання розпочалася 1,5 роки тому. Тоді молодший сержант Дмитро Фоменко саме їхав у зону АТО. На вокзалі в Ізюмі попросив підзарядити мобільний телефон. Тетяна працювала в довідковому бюро. З автоматом, броніки грязні, є пилюки. Ну, і заїжджали в зону якраз, вигружались на вокзал. Поставив зарядку, сам согласився, так удивився, що побіжав, купив шоколадку, попросив номер, ну і все. І потім ми уїхали і пообщались по телефону довго. Тетяна була з Дмитром у найспекотніші моменти на Донбасі. Півторарічний телефонний роман і короткі зустрічі переросли у велике почуття. Пара вирішила побратися. Він мене любить. Мужественний. Смілий. Весілля вирішили зіграти скромно. Бракувало і часу, і грошей. Для таких, як ці молодята, запорізькі волонтери започаткували акцію «Кохання перемагає». Відсьогодні кожна наречена хлопця за АТО може безкоштовно отримати на весілля вишукану сукню, а також послуги стиліста. У житті кожної дівчинки має бути свадебне плаття. І жертвує їм через пару років, вона все одно вспомнить, що його в її житті не було. І ми вирішили, що чому б і не зробити таку акцію, в якій кожна невеста зможе отримати ту маленьку мечту. Перші 10 весільних суконь для акції вже надав один із профільних салонів Запоріжжя. Звісно ж, мечти повинні збуватися. І ми вирішили подарувати нашим майбутнім невестам цю мечту. Ще одним подарунком для всіх молодят стане безкоштовна фотосесія. А Дмитро з Тетяною вже складають плани на майбутнє як родина. І сподіваються, на їхньому шляху будуть лише злагода, любов і мир. Денис Розенков, Дмитро Добіна, «Факти», ICTV. Школа життя. Накривати на стіл, нарізати хліб та навіть куховарити. Дітей з особливими потребами в Україні навчають в окремих школах. Головне, чого прагнуть вчителі, аби у майбутньому кожен з учнів міг про себе подбати. Як їх навчають, дивіться далі в сюжеті. І якщо ви не знаєте, що робити, ми маємо просити, що ви всі допомоги. Прості правила поведінки ці малечі запам'ятовувати важко, бо сприйняття інформації у всіх різне. Ці діти особливі. Аби матеріал легше засвоювався, у кожного індивідуальний зошит, розроблений учителем. У своїй роботі ми використовуємо дуже багато картинок, піктограм. Дітям цікаво, коли вони не тільки чують, а ще бачать. Візуалізація є навіть на фізкультурі. Горячий блінчик робимо, да? Кидаємо мішечки біні, правою ручкою всі взяли. Вправи на координацію чи не найскладніше для цих діток – втримати рівновагу на спеціальній дошці під силу не кожному. До того ж, водночас треба тримати у полі зору кілька предметів. Такі завдання змушують мозок посилено працювати. Улучшається у них пам'ять, улучшається у них рівновага. От дівчинка оця, вона зовсім в мене не стояла, вона зовсім не виконувала нічого. Вона розвиває увагу, координацію рухів, зоровий простір. Навчальна програма у школі теж незвична. Приміром, українську мову та математику тут вдало поєднують з трудовим навчанням. Кілограм помідорів у нас коштує 35 гривень. 35? Дай мені 35 гривень. Головне, чого прагнуть вчителі, аби у майбутньому кожен із учнів в житті міг про себе подбати. Тож школярів на уроках праці вчать буденних речей. Накривати на стіл, різати хліб, куховарити. Семикласник Василь щойно спечені оладки куштує з апетитом. Я вдома можу сам. Собі приготувати. Серед учнів у школі чимало аутистів. У них свій світ, і без спеціальної підготовки витягнути дитину звідти майже неможливо. Хоча саме серед аутистів талантів у рази більше, ніж поміж звичайних людей. 14-річний Назар, приміром, знає всі столиці світу. Яка столиця Китаю? Пекін. Австралії? Камбія. Японії? Токіо. Казахстан? Остана. Та як правильно навчати таких діток, достеменно не знають навіть у спеціалізованій школі. На жаль, в нашій країні ці питання не вивчені. Це дуже серйозна робота. Ці методики дуже дорого коштують. І їм можна навчитися тільки за кордоном. Але батьки визнають навіть рік навчання у спецшколі, де відчутні результати. Розкажи, в якому ти живеш місті? Києві.
собі. Дітки становяться самостоятельними, вже самі повноцінно себе і обслуговують, і роздіваються, і одіваються. Самостоятельність. У школі ж мріють, аби діти не лише опановували елементарні навички, а й з 5 класу готувалися до майбутньої професії. І сподіваються, що столичні підприємці зголосяться їм у цьому допомогти. Хоч одну дитину, якщо вони в майбутньому візьмуть до себе на роботу, нехай прибиральником, нехай барменом, нехай офіціантом, нехай там елементарною роботою, покоївкою дівчаток. І то це буде велике досягнення. Наталія Жуковська та Артур Турович, «Факти ICTV». Сьогодні в іспанській Барселоні завершує роботи Всесвітній конгрес мобільних технологій. Щороку він приваблює тисячі людей. Нині продукцію представляють понад 2000 компаній, серед яких і найбільші гравці цього ринку. Від шаленого захоплення до прикрого розчарування відвідувачі отримали від зібрання різні емоції. Мобільний світ і віртуальна реальність. У Барселоні завершується Всесвітній конгрес мобільних технологій. Почалося, щоправда, з розчарувань. Публіка з нетерпінням чекала появи нової версії легендарного на початку 2000-х телефону Nokia 3310. Однак новинка сподівань не виправдала. Критики відзначили крихкий вигляд тонкого пластикового корпусу та вульгарність апарату. Не думаю, що люди її сприймуть. Та, чесно кажучи, це проблема не лише Nokia. На ринку зараз море наслідувань і повторів. Samsung потішила любителів мандрувати віртуальною реальністю, оновленим шоломом Gear VR. Демонстрували його на спеціально обладнаному майданчику, окремі елементи якого створювали у користувачів ілюзію польоту або перебування на американських гірках. Особливість новинки – безпровідний контролер, який має полегшити керування під час ігор. Та найбільше у центрі уваги на виставці – п'яте покоління стандарту передачі даних в мобільних мережах. Фахівці кажуть, за 5G майбутнє його використовуватимуть для дистанційного контролю за смарт-будинками, у медицині, безпілотних вантажоперевезеннях та спостереженні за дикими тваринами, особливо рідкісними. Деякі з таких розробок представили в Барселоні. Ми хочемо продемонструвати, як зв'язок змінює сьогодні споживчі та бізнес-товари. І тут, на виставці, це можна випробувати. Наприклад, є медичні програми для мобільних. Одна з них дає змогу діабетикам моніторити рівень цукру в крові цілодобово. Машинки для ігор дорослих чоловіків показала компанія RoboRace, що базується у Британії. Болід-безпілотник робокар, обладнаний 4 потужними двигунами, може розганятися до 320 км за годину. Важить трохи менше тонни. На відміну від попередніх версій, показаний у Барселоні робокар не має кабіни для водія та елементів ручного керування. Все робить автопілот. Для орієнтації у просторі машина використовує камери, радари та лідари, які визначають відстань до об'єктів за допомогою оптичних систем. Якщо оцінити технічні дані цих машин, то це просто монстри. Страшні, швидкі і потужні. Під час їхнього руху переміщуються такі великі повітряні маси, що нам залишався мінімум роботи над аеродинамікою. Всесвітній конгрес мобільних технологій проводять з 1987 року. До 2023-го столицею мобільного світу залишатиметься Барселона. Оксана Лотоцька, «Факти ICTV». Фільм «Гіркі жнива» про голодомор в Україні продовжує виходити на світові екрани. Нині стрічку презентували в Канаді, країні, звідки родом і режисер, і продюсер. 5 років тому гроші на картину, а це 20 мільйонів доларів, дав саме канадський меценат. Фільм також розпочав масштабне канадсько-українське співробітництво у сфері кіно. На канадській прем'єрі картини про Україну побувала Галина Каплан. За тиждень після української прем'єри стрічку «Гіркі жнива» презентують і у Канаді. Країні, яка зробила чи не найбільше для того, аби це кіно таки побачило світ. Місце для презентації обрали символічне – Національний музей війни, аби ще раз показати західній публіці. Йтиметься про терор та злочини радянської влади. Продюсер Ян Ігнатович за останній тиждень позує фотографам вже вп'яте. Свій фільм «Гіркі жнива» він презентував у Києві, Лондоні, Нью-Йорку та Вашингтоні. Та сьогодні прем'єра особлива – в його рідній Канаді. Каже, емоції, з якими люди підходять до нього, однакові на всіх континентах. Люди плачуть, люди переживають, але в кінці радіють тим зі сльозами, що не можна побороти любов. Попри вечір робочого дня в залі яблуко ніде впасти. Поки на екрані герої про Україну говорять англійською. У коридорах навіть канадські політики переходять на українську. Кажуть, їм розповідати про трагедію не треба. Серед кругу політиків в Канаді
що то Голодомор і трагедію Голодомору всієї свідомої, тому є надзвичайна підтримка. Сльози та обійми – незмінні атрибути презентації «Гірких жнив». Режисера Джорджа Мендолюка тут називають на український манер Юрієм. Сам він розповідає, любов до України передалася із маминою колисковою, яку, до речі, і у фільмі співає головна героїня Наталка. Мати співала мені «Місяць на небі». Я завжди знав, що хочу знімати кіно про Україну. Але скільки нам довелося пережити під час зйомок? Люди намагалися нам завадити, критикували роботу, не хотіли брати у прокат. Мовляв, кому це цікаво? Але ми боролися і продовжимо нашу боротьбу. За перший тиждень прокату у США та Україні фільм отримав чимало прохолодних відгуків від кінокритиків. Йому закидають поверховість та забагато голівудських спецефектів. Втім, український міністр культури, який навмисне прилетів на канадську прем'єру, переконаний, фільм свою місію виконав. Немає такої сильної деталізації, як звикли в Україні по цій темі. Критики в Україні могли говорити, дискутувати, але в ньому є важлива зараз місія – донести цю тему до якомога ширшого кола світового ока. Кіно дуже сподобалось нашій потужній українській діаспорі. Кажуть, уроки Голодомору допоможуть Заходу зрозуміти і нинішній україно-російський конфлікт. Я сподіваюся, що такий фільм спонукає додаткові країни в першій мірі визнати Голодомор геноцидом українського народу, що вже зробило 16 країн світу, включно з Канадою. І також, що спонукає міжнародне співтовариство допомогти реально Україні захистити свої кордони. А ще фільм розпочне канадсько-українське кіноспівробітництво. Міністр Нищук почав переговори про спеціальну угоду, яка дозволить нашим кіномитцям співпрацювати на пільгових умовах. Це угода, яка має зробити спільне кіновиробництво дешевшим. По-друге, це угода, яка відкриває ринки для наших фільмів один одному. Це означає, що український режисер, він зможе легше, на кращих умовах заходити на канадський ринок і навпаки. На укладання угоди підуть місяці, втім, якщо вона запрацює, можемо сподіватися на інші достойні стрічки у співпраці із канадцями. І цього разу не лише про трагічні сторінки нашої історії. З Канади Галина Каплан, Факти, ICTV. Вийшов трейлер до фільму «Машина війни» з посивілим Бредом Пітом. Це військова комедія, створена на основі документальної книги «Координатори» репортера Майкла Гестінгса. В ній розповідається про вторгнення США до Афганістану. Головний герой картини – генерал Стенлі МакКрістал, якого і грає Бред Піт, керує антитерористичною операцією Сполучених Штатів, але потім йде у відставку через критику на адресу Білого Дому. Для цієї ролі Піт перетворився на непривабливого, сивого, старого режисера. Сар фільму Девід Мішо, прем'єра вже в травні. Сподіваюсь, що цей день не додасть вам сивини у волосся. Дякую, що були з нами. Наступні факти дивіться о 15:45. Гарного вам робочого настрою.